Захист слабких – справа сильних. Уже втретє в Івано-Франківську відбудеться марш за права тварин. Небайдужі вийдуть на вулиці міста із понад десятком вимог. Серед них – розвиток реабілітаційних центрів для тварин, що постраждали від людей, заборона хутрових ферм, сприяння створенню зоополіції. Починаючи від заборони дельфінаріїв, це заборони притравочні станції, які в нас є на території нашої області, вони є нелегальні. Тобто це люди, які постійно змінюють свої місця розташування і займаються цією притравкою. Далі це відмови від використання живих тварин для тестування косметики і парфумерії, розвиток реабілітації тварин і центрів утримання тварин, що постраждали від людини та їх діяльності. Заборона хутрових ферм. Сприйняття припинення діяльності живодерів, докхантерів. Перше завдання маршу, окрім тих пунктів, які він хоче відстояти, особисто для мене це відстоєння і підняття якраз рівня правової культури на всіх рівнях по відношенню до тварини. Що тварина не має голодати, тварину не можна бити. Якщо ти вважаєш, що ти вмієш приручити песика, б'ючи його, ну, піди в ліс, приручи ведмедя таким методом, якщо ти вважаєш себе дресирувальником вищого рівня. Знущання над тваринами є першою ознакою майбутнього злочинця, кажуть психологи. Зазвичай маніяки починають із домашнього насильства, де беззахисна тварина стає жертвою їхнього виховання. Інколи насильник може через тварину просто залякувати своїх співмешканців, дружину або жінку. По типу, подивись, що я зробив з твариною, таке може чекати тебе. Другий момент, коли буває, інколи вони це роблять через ревнощі, щоб завдати болю. Якщо дитина чи дружина дуже прив'язані до тварини, наносячи тілесні ушкодження тварині, кривдник таким чином задає психологічного тиску і болю жертві. Підвищити правову культуру по відношенню до тварин намагаються юристи. Кажуть, в Україні зафіксовано лише поодинокі випадки, коли за знущання над тваринами винні були покарані. Розказують практики працівників правоохоронних органів, коли виявлено факт явного порушення чинного адміністративного чи кримінального законодавства. Якщо ж кримінального представника, приїжджають інші представники цього ж правоохоронного органу і говорять просту фразу: ви що хочете, щоб я по цьому собаці заводив кримінальну справу? Ну, вибачте, їй завдали ушкоджень, які призвели до чи втрати органу, чи до летальних наслідків, чи ця тварина померла. Звичайно, що за це передбачена кримінальна відповідальність. Навіть якщо з особливою жорстокістю є санкція, яка тягне відповідальність до 8 років позбавлення волі. У нас у Франківську сидить ведмідь, закрився ресторан, а великий бурий ведмідь сидить. І якби все, нема власника. Ну, власник, звісно, є. Але він просто не приходить і все. І ти як ведмідя перевіриш? Ну це не собака, ти чіп не залізеш, не глянеш. І все, виходить, що якби дика тварина величезна, яка вже їх 200 тварин десь нас лишилось, 200 ведмедів, а він собі сидить. Паралельно із Івано-Франківськом марш за права тварин відбудеться ще у двох десятках великих українських міст. Оксана Семко, Світозар Савчук. Новини на Вежі.